Літо 1942 року на півдні СССР розгорнулася одна з найбільших битв історії Сталінградська. Почалася вона блискучими успіхами в Армахту, а завершилася катастрофою для Німеччини. Вперше Сталінград був згаданий у планах німецького командування ще в грудні 1940 року, тобто під час розробки плану Барбароса. Через місто мав проходити так звана лінія архангельськ астрахань яка була визначена кінцева ціль операції. За іронією долі генерал Фрідріх Паулюс, який брав активну участь у розробці плану походу на СССР, через півтора роки керуватиме штурмом Сталінграда. Знову Сталінград з'явився у планах німецького командування навесні 1942 року, коли розроблявся план Блау, про який в мене на каналі вже є детальне відео. Рекомендую вам його переглянути. Посилання завжди в описі. Головною метою літньої кампанії 1942 року Гітлер оголосив захоплення кавказької нафти. Також планувалося перерізати комунікації противника по Волзі в районі Сталінграда. Захоплення цього міста з військової точки зору обумовлювалося двома факторами: по-перше, щоб надійно прикрити наступ на Кавказ від ударів Червоної армії з півночі, німці хотіли створити потужний оборонний рубіж на річці Дон. Починатися він мав біля Воронежа, а завершитися уже біля Волги в районі Сталінграда. Ця лінія оборони мала не дати Сталіну можливість врятувати Кавказ. По-друге, Сталінград був важливим військово-промисловим центром. У місті було багато заводів, серед яких головним був сталінградський тракторний. Він сотнями виробляв танки Т-34, які зразу ж вирушали на фронт. До цих військових факторів додався ще й політичний, який переважливий врешті-решт став головним. Місто, назване на честь Сталіна, стало ідеєю фікс для Гітлера. Це був би великий успіх німецької пропаганди. Під час громадянської війни в Росії це місто називалося Царицин, і влітку 1918 року сюди прибув Сталін для організації хлібозаготівель. Проте майбутній генсек вирішив погратися в полководці і очолив оборону міста від донських козаків генерала Краснова. Закінчилося це тим, що Ленін відкликав Сталіна з міста. А згодом, врешті-решт, царицин взяв барон в Рангелі. Пізніше у 30-х роках оборона царицина стане одним з головних міфів СССР. Сталін вважатиметься великим полководцем, а царицин його першою перемогою. Особисто для Сталіна Сталінград значив дуже багато. Він то прекрасно знав, чим насправді закінчилася оборона царицина. Тому у 1942 році другого падіння міста він не міг допустити. На початку липня 1942 року в рамках операції Блау німецькі війська розбили Південно-Західний Південний Фронти та вийшов у великий Вигендону. Група армії Аффельдмарша Вільгельмаліста в складі 17-ї польової першої четвертої танкових армій рушила на Кавказ. Група армії Б генерала Максиміліана фон Вайкса почала наступу уздовж дону до Сталінграда. Спочатку на сталінградському напрямі діяла 6-та німецька армія генерала Фрідріха Паулюса, 270 тисяч бійців, 3000 тисячі гармат і мінометів, 700 танків. З повітря й прикривали 1200 літаків 4-го повітряного флоту. Початком сталінградської битви совєтська сучасна російська історіографія вважає 17 липня 1942 року, коли на річці Чир у бої з німцями вступили передові загони 62-ї 64-ї армії. Проте насправді частини цих армій вступили у більші 15-16 липня. Тобто битва почалася раніше. На мою думку, початком битви за Сталінград треба вважати 12 липня 1942 року, коли було створено Сталінградський фронт. Командувачем став маршал Совєтського Союзу Семен Тимошенко, начальником штабу генерал-лейтенант Павло Бодін, а членом військової ради Микита Хрущов. Основу фронту складали свіжі резервні армії, 63 генерал генерал-лейтенанта Кузнєцова, 62-га генерал-майора Колпакчі і 64-та генерал-майора Гордова, також у склад фронту ввели залишки 21-ї армії генерал-майора Данілова, 28-ї армії генерал-майора Крючонкіна, 38-ї армії генерал-майора Артилерії Москаленка. Та 57-ї армії генерал-майора Нікішева. З повітря їх прикривала 8-ма повітряна армія генерал майора авіації Хрюкіна. Загалом фронт мав 547 тисяч бійців, 2200 гармат і мінометів, 400 танків і 454 літаки. Проти війська Сталінградського фронту були розкидані на величезному фронті від Богучара на півночі до Тормоціна на півдні. Безпосередньо на шляху Паулюса стояли 62-64 армії, які прямо з ешелону вступили у бій. До 22 липня під ударами німців вони відступили на лінії кулацька Нижньочірська. Сталін справедливо побоювався, що Паулюс прорве оборону 62-ї й шістчетвертої армії візьме Сталінград. Тому у їхньому тилу Верховний наказав екстрену сформувати першу і четверту танкові армії. Командувати ними було доручено людям, які не мали стосунку до танкових військ. На чолі першої танкової армії став артилерист Москаленко, а четверту очолив кавалерист Крючонкін. На формування танкових армій було виділено увага п'ять днів, а згодом термін скоротили до двох. Як слушно писав Москаленко, сформувати танкову армію у такий короткий термін було фактично неможливо. План Паулюса по взяттю Сталінграда був наступний: він хотів оточити і знищити 62 другу і 64-ту армії у великому вигині дону, після чого форсувати ріку в районі Калача і далі захопити Сталінград. Головні удари завдавали 8-й армійський 14-й танковий корпуси по правому флангу 62-ї армії та 51-й армійський 24-й танковий корпуси по лівому флангу 64-ї армії. Треба сказати, що в совєтському генштабі правильно передбачили напрями ударів противника. Проти часу, щоб посилити оборону, у совєтів уже не було. Німецький наступ почався вранці 23 липня. Паулюс прорвав оборону 62-ї армії та оточив її 192, 184, 33-ту гвардійську стрілецькі дивізії, 40 у танкову бригаду. Оточені війська очолив заступник начальника штабу 62-ї армії полковник Журавльов. Крім утворення цього котла, німці захопили верхню бузиновку та вийшли до Дону. На півдні німці також змогли потіснити з'єднання 64-ї армії. Що ж у цій складній ситуації робить Сталін? Правильно міняє командувача фронтом. Маршал Тимошенко був знятий з посади, і Сталінградський фронт очолив командувач 64-ї армії Гордов, який отримав звання генерал-лейтенанта. А 64-ту армію очолив генерал-лейтенант Чуйков. Рішення Сталіна було явно непродуманим. Яким би не був Семен Тимошенко, але він уже мав великий досвід командування фронтом, знав театр бойових дій і мав власну команду. Тепер же фронт очолив один з найбездарніших і найжорстокіших совєтських генералів Василь Миколаєвич Гордов. Цей генерал був копією Жукова. Жорстокий солдафон, який віддавав команди матюками, гордо вупцював своїх командирів і масово практикував розстріли бійців та командирів. Навіть совєтські автори відгукувалися про нього дуже негативно. Москаленко, Чуйков, Рокосовський, Хрущов та інші у своїх мемуарах залишили про нього тільки похмурі відгуки. Можливо, Сталін вважав, що саме жорстокість Гордова врятує ситуацію. Проте тут він повністю помилився. 24 липня ситуація і далі погіршувалася. Передові німецькі частини уже були за 10 кілометрів від калача, а становище оточених військ Журавльова погіршувалося. Командувач 62-ї армії генерал Ковпакчі вирішив завдати контрудар силами 13-го танкового корпусу полковника та Настішина, який мав 150 танків. Проте цей контрудар провалився через відсутність прикриття з повітря і повну неорганізованість цієї атаки. На півдні німці потіснили частини 64-ї армії генерал-лейтенанта Чуйкова та захопили Нижньочерську. Черську. У цих боях загинули начальник артилерії 64-ї армії генерал Броуд і командир 112-ї стрілецької дивізії полковник Сологуб. Катастрофа у Великому Вигині дону не зап... занепокоїла Сталіна. Він наказав Гордову за будь-яку ціну зупинити ворога і заборонив відступ. В район Сталінграда терміново виїхав начальник генерального штабу Червоної армії генерал полковник Василевський. Він вирішив завдати контрудар силами ще не сформованих першої й четвертої танкових армій. Обидві ці армії мали більше півтисячі танків, проте їхні частини були розкидані на широкому фронті, не мали артилерії, розвідки і достатньої кількості засобів зв'язку. Василевський наказав їм оточити і знищити німецький й армійський та 14-й танкові корпуси і деблокувати оточені війська 62-ї армії. Також 64-й армії було наказано завдати контрудар 23-м танковим корпусом на півдні. Як згадує Чуйков, на його запитання, де шукати цей корпус, начальник штабу фронту Нікішев красномовно сказав: Шукайте його десь між доном і річкою Лиска. В результаті Чуйков знайшов лише одну танкову бригаду 23-го корпусу. Контрудар Василевського почався 23 25 липня, коли в наступ пішла перша танкова армія Москаленка. Її війська змогли досягти певних успіхів і потіснити німців, але через відсутність авіаційного прикриття наступ захлинувся. Четверта танкова армія Крючонкіна атакувала 27 -го, 29 -го липня, але була повністю розбита. Контрудар повністю провалився. Обидві танкові армії припинили своє існування. Перша танкова армія у цих боях втратила 131 танк, а в четвертій танковій армії залишилося лише 4 танки, через що її прозвали чотирьохтанковою. Попри поразку, контрудар Василевського все ж зміг зірвати першопочатковий план Паулюса. Гітлер, дізнавшись про ці події, прийняв фатальне рішення. Він передав четверту танкову армію Гота з групи армій А в групу армій Б і наказав їй наступати на Сталінград. Цим самим було ослаблено німецьке угрупування, яке наступало на Кавказ. Сталінград почав бути головною ціллю Гітлера. Тим часом розлючений Сталін за невдалі бойові дії зняв з посади командувача 62-ї армії ковпакчі на його місце призначив генерала Лопатіна. Також замість Чуйкова 64-ту армію очолив генерал Шумилову. 28 липня 1942 року Сталін видав свій знаменитий наказ номер 227 більш відомий як Нікроку назад. У ньому він офіційно визнав, що СССР стоїть перед обличчям військової катастрофи. Наша батьківщина переживає найтяжчі дні. Пора кінчати відступ ні кроку назад, такий тепер має бути наш головний заклик, писав Сталін. І далі, чого ж у нас не вистачає? Не вистачає порядку і дисципліни. У цьому тепер наш головний недолік. Ми повинні встановити в нашій армії як найсуворіший порядок і залізну дисципліну. Тому Верховний запровадив загороджувальні загони, штрафні роти та батальйони, щоб зупинити відступ. Повний текст цього наказу не публікувався аж до 1988 року. Проте, всі совєтські генерали і маршали дуже позитивно оцінювали наказ номер 227 Крім репресивних дій, Сталін вдався і до заохочувальних акцій. Уже наступного дня, 29 липня, було засновано полководницькі ордени Олександра Невського, Суворова і Кутузова, якими мали нагороджувати командирів Червоної армії. Попри наказ номер 227 ситуація під Сталінградом невпин... невпинно гіршала. На початку серпня Паулюс оточив шість дивізій 62-ї армії на правому березі Дону і взяв калач на Дону. 30 тисяч совєтських військових потрапили у полон. Війська Сталінградського фронту відступили до сталінградського зовнішнього оборонного обводу. Системи укріплень, побудованих навколо міста, ставка прийняла активні заходи для зміцнення оборони. На Сталінградський фронт було відправлено свіжу першу гвардійську армію, яку очолив генерал Москаленко. Також у склад фронту було введено 51-шу армію генерала Труфанова, яка в Калмикії відступала під ударами танкової армії Гота. На початку серпня генерал Вайхс, який командував групою армії Б, вирішив завдати головний удар по Сталінграду саме 4-ю танковою армією Гота. Її частини змогли прорвати оборону Слабкої 51-ї армії. Проте потім гота зупинили війська Чуйкова і Шумилова. Загроза з півдня змусила Сталіна 7 серпня створити новий Південно-Східний фронт із військ 64, -ї, 57, -ї, 51, -ї, 28 -ї армії та оперативної групи генерала Чуйкова. Командувачем став генерал-полковник Андрій Єременко, який тільки що вилікувався після важкого поранення, отриманого у битві за Москву. Членом військової ради фронту став Хрущов. Яременко активною обороною зупинив танки гота на південь від Сталінграда, і Сталін це високо оцінив. 13 серпня він зняв Гордова з посади командувача Сталінградським фронтом і призначив на його місце Яременка. При цьому генерал залишився командувати Південно-Східним фронтом. Вперше востаннє за всю війну один генерал одночасно командував двома фронтами. При цьому штаби у них залишалися різними. Це було дуже дивне управлінське рішення Сталіна, яке ні до чого хорошого не привело. Оскільки між штабами двох фронтів тривали конфлікти, а Яременко не міг одночасно керувати боями на двох напрямках. Тому до вересня бойові дії Сталінградського фронту координував Гордов, який був як заступником генерала Яременка. Новий німецький наступ почався 19 серпня 1942 року. В районі хутора 14-й танковий корпус 6-ї армії Паулюса, прорвав оборону 62-ї армії 23 серпня, вийшов до Волги на північ від Сталінграда. Цей день німецька авіація розбомбила місто вщент. Оскільки Сталін заборонив евакуацію цивільного населення, тисячі мешканців міста загинули у цей трагічний день. Дим над руїнами Сталінграда було видно на десятки кілометрів. Німецькі солдати думали, що в Сталінграді у них будуть зимові квартири, але тепер вони побачили, що їхня ж авіація старала це місто з лиця землі. Прорив німців до Волги став шоком для Сталіна. Він наказав Яременку і Хрущову за будь-яку ціну відкинути ворога. Становище Німецького 14-го танкового корпусу генерала Віттерсгайма було складним, тому що танкісти відірвалися від піхоти 6-ї армії і совєти могли легко їм перерізати постачання. Яременко кинув у бій 2, й 4, й 16, й 23 й танкові корпуси, які в запеклих боях змогли відрізати 14-й танковий корпус. Проти Паулюс налагодив постачання танкістів з повітря. Також німці організували сильну протитанкову оборону. В ході запеклих боїв танковий корпус генерал Вітерсгайма було деблоковано, а совєтські танкові корпуси розгромлено. У ці ж дні танкова армія Гота нарешті прорвала оборону 64-ї армії. 62 і 64-та армії були змушені відступити в район міської забудови. У другій половині серпня совєтські війська завдали сильні контрудари на середньому дону силами 63, ї 21 ї 1-ї гвардійської армії. Їхніми завданнями було відтягнути німецькі резерви, які перекидалися до Сталінграда. В основному під удар червоних потрапили німецькі союзники, восьма італійська, третя румунська армії. Саме в ході цих боїв, 24 серпня 1942 року, відбулася остання велика кавалерійська атака в європейській історії. Біля хутора Ізбушанський італійський кавалерійський полк Савоя Кавалерія розбив два піхотні батальйони 812-го стрілецького полку 304-ї стрілецької дивізії, 21-ї армії. Італійці рано вранці з криками Савоя, Савоя, атакували ворога. Совєтським бійцям почалося свої свої, і вони підпустили ворога в притул, через що й було розбиті. Головним совєтським досягненням під час серпневих контрударів стало захоплення плацдарму на правому березі дону біля Сарафімовича. Саме з нього у листопаді совєтські війська завдадуть удар у тил армії Паулюса. У дні катастрофи під Сталінградом Сталін призначив генерала армії Жукова своїм першим заступником і відправив його на Сталінградський фронт рятувати становище. Генерал отримав від вождя завдання відкинути німців від Волги. А також оточити і знищити шосту армію Паулюса. Для цього Жуков отримав свіжі першу гвардійську 24 четверту 66 66-ту армії. Потужними ударами вони мали прорвати оборону 6-ї армії Паулюса і з'єднатися 62-ю армією. Таким чином планувалося оточити німецький 14-й танковий корпус. Сталін наказав почати операцію 2 вересня, проте 1-ша гвардійська армія не встигала до цього часу зосередитися. Тому атака була перенесена на 3 вересня. Без розвідки і без допомоги з повітря війська генерала Москаленка пішов атаку, але були зупинені. 5 вересня у бій вступили 24 та 66 армії. Наступ провалився, ціною величезних втрат вдалося просунутися на 2-4 кілометри, але на цьому закінчилися й всі успіхи. Жуков і представник ставки Маленков попросили Сталіна згорнути операцію. На цьому бої на підступах до Сталінграда завершилися і почалися запеклі бої у його руїнах. Проте у вулиць про вуличні бої у місті я розповім в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про початок Сталінградської битви? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!